Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен гель – сила проти болю. Що сталося, Симоньян, після заколоту її не впізнати? Я просто хочу напомнити, що юридичні норми – це не заповіді Христові і не скрижалі Моїсеєві. Юридичні норми пишуть люди. Кого підтримав Соловйов, друга Пригожина чи господаря Путіна, ви будете шоковані. А от народ не підтримав. А Пригожина застрелять, знайшовся кілер. Тільки пуля в лоб – єдине спасіння. І для Пригожина, і для Уткіна. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Симоньян не впізнати. Після заколоту зайшла у кремлівську студію, наче опущена. Бідолашна не знає, кому тепер служити. Хто завтра у Раші правитиме. Начебто досі Путіна підтримує. Але вже гучно про це не кричить. Раптом що? Тепер Маргарита ні риба, ні м'ясо. Просто послухайте. Не зрозуміло, що говорить. Зараз багато обсуждають, ну як же так, звели уголовне діло, а потім відпустили. Вот уехал в Белоруссию. Это же насмешка над юридическими нормами. Я просто хочу напомнить, что юридические нормы – это не заповеди Христовы и не скрижали Моисеевы. Юридические нормы пишут люди. Так і у цивілізованих країнах це пишуть розумні люди з профільною освітою. Але на болотах про це й не чули, бо з приходом Путіна там працюють лише тюремні закони. До речі, Біблію теж люди написали, але щирим вірянам краще знати. Тому що їх писали люди, не предвидя такої ситуації. Вибір був між плохим і чудовищним. Так буває в житті. У кожного, хто коли-небудь руководив хоч чим-то, страшніше гражданського, противостояния не может быть ничего, включая уж тем более нарушение каких-то юридических норм. Не країна, а казка. Запорожній плакат – 10 років ув'язнення. За захоплення трьох областей і вбивство людей – відсилка до Бульбаленду. Креса. Ми просто нагадаємо, що якщо б юридичними нормами хоч хтось би з вас користувався, то Пригожин на небо через сітку вже б років 10 дивився. Соловйов тримається, але лише на словах. Рудольфович стверджує, що увесь народ підтримав бункерного діда. Але по його обличчю цього не скажеш. Де впевненість розгубив? Мятеж підтримали тільки вороги. А от народ не підтримав. Народ пішов за президентом. Ми, звичайно, вибачаємося, але що ж це за народ, що Путіна підтримав? Може ті, хто воду вагнерівцям носили? Чи ті, хто руку Пригожину у Ростові потискали? Може ті, хто зі сльозами зеків проводжали? Так, невеселі у вас справи. Старий тиран, диктатор-убивця проти ватажка зеків. 15 наших героїв погибли, выполняя приказ от рук мятежников. При этом ряд из сбитых вертолетов, они вообще просто рядом пролетали. Как и самолет, они не несли никакой угрозы. Старая песня заграла по-новому. Чомусь російська армія взагалі просто по полям бігає та на гвинтокрилах літає. І як на українських землях зальотчики випадково опинились, так і під час бунту просто поряд літали. Соловйов і Симоньян слабаки. У Гурульова повчиться. Він чарку бахнув для сміливості і заявив: Пригожина треба застрелити. Сьогодні, що б там хто не говорив, які там басні б не розказував, тільки пуля в лоб – єдине спасіння. І для Пригожина, і для Уткіна. Ну, ми б ще кілька прізвищ додали, кому б куля в лоб личила. Та й Кобзон з Жириновським сумувати перестануть. Пропагандюги знайшли головну причину зливу пригожинського заколоту. Як виявилось, у головного кухаря не до країни закінчився бензин. Бензин у бронированной колонны кончился. Ощущение, что главарь мятежников Пригожин вот-вот превратится в кровавый пар, усилилось.
Є запитання, як лисий зек повернувся з-під Московія без палива? Може, Росгвардія штовхала? Міняйте сценаристів вже, ці безнадійні! Та на цьому порожня балаканина не закінчилася. Ви ж знаєте, що у кисельовських промовах води більше, ніж у студентських дипломах. Епіграфом к сьогоднішнім событиям мог би бути фрагмент інтерв'ю Владимира Путіна. А ви вмієте прощати? Так. Да. Ну, не все. А что невозможно простить? Предательство. Предательство. Именно это и случилось сейчас. Уже заведенное уголовное дело по факту вооруженного мятежа будет прекращено. Очевидно, речь идет о помиловании, право на которое в таких случаях имеет только президент страны. Ой, як незручно вийшло. Хоча, чому дивуватися? Ці клоуни забувають, що вони зранку казали. Що вже про минулі роки говорити. Але біомаса навіть не помітить нічого. Недарма кажуть, що пропаганда не робить людей бовдурами. Вона з самого початку для бовдурів і прописується. Рашисти хочуть вбити Лукашенка. Вони прямо заявили, що хочуть поставити йому пам'ятник на Червоній площі у Москві. Олександр Григорьович розрішив цю ситуацію, так? Да? Я согласен з колегами, заслуживает пам'ятника на Красной площади. Ви ж зрозуміли за що? За те, що поговорив з Пригожиним і зупинив заколот. Ми б рекомендували його прямо під Леніним покласти. Вони б удвох там гарно виглядали, але ідея з пам'ятником теж непогана. Тільки покваптесь, бо бункерний навряд чи у захваті від нового народного кумира. Через ревнощі до чаю і новачка може підлити. Головорізи не перестають нас радувати, навіть після позорного зливу. Всі зеки ще в суботу помпезно підтримували свого лисого короля і на низькому старті чекали команди ФАС. Та от король злився і кинув свою недозграю на призволяще. Нас тут командиру вже, ну, як це, гнобять, гасять. Так взагалі не робиться, коли люди друг з другом двигаються, вони двигаються рівничком, а ти, виходить, нелюдь. Жень, ты поставил нас и своих ребят. Красиво базарил. Мы оказали тебе поддержку. А сейчас что? Нам уже обещают хорошую жизнь. Думаю, так же, как и твоим пацанам. Поверь, хорошие люди этого просто так не оставят. Так-так, не дивуйтесь, хороші люди на Росії виглядають саме так. Але як же добре спостерігати за цим розподілом кинутих щенят? Бо про їх амністію поки ні слова. Болотна біомаса не тільки тупа, але й сліпа. Росіяни кажуть, що навіть не помітили заколоту. У них все ж іде за планом. Що відбувається в Росії? В России все хорошо. Мы не можем точно утверждать, кто движется сейчас на Москву. Может быть, это те же украинские какие-то войска, которые в данный момент этой дезинформации пытаются дестабилизировать ситуацию в нашей стране. Розкажіть, розкажіть. Ми бачили, як у вас все було за планом, коли за вікном гелікоптери літали і вибухало. Як ви охали і ахали. Чесно сказати, я плохо інформована по цьому вопросу. То, що где-то в інтернеті говорять, маловероятно, що це все правда. Поэтому очень трудно судити о том, що происходит. Ой, извините, я в політиці не дуже силен. Я, чесно, політикою не інтересуюсь. Я взагалі аполітичен достатньо. Я не шарю в этой теме вообще, не могу ничего вам про это сказать. Просто как-то в куполе своем личном нахожусь, и как-то меня это успокаивает. А політичні, кажете? А Путіна хто обирав? А, точно, в політиці ви зовсім не розбираєтеся. А політичні росіяни вийшли на війну з вагнерівцями та їхнім вождем. Ось тільки клепки не вистачило навіть погуглити ім'я головного винуватця. І відбиватись від атак довелось трохи іншому Пригожину. Вчора було зовсім не смішно, тому що було тривожно. Вчора, коли ночью зайшов, я чуть не обалдел. Обладає фамилией, да, можна стати просто зовсім відомим, розумієте, героєм. Мені гікалось вчора. Ну, гикавка у тебе ще не скоро пройде. Тому бери прізвище дружини, співачки Валерії, поки друга частина «Голодних ігор» не розпочалася, або хоча б заборонених соцмереж видались. Бо скоро вас із путінським кухарем і тюремне минуле буде пов'язувати.
Своє добре ворашисти розкидають не лише по українському чорнозему, а й на рідних болотах. У спробах зупинити колону вагнерівців друга армія бомбила свої ж траси, ось тільки холопів про атаки попередити забули. Ну а що, вітчизняна туша нічого не коштує. Можливо, хоч ці кадри очі росіянам відкриють. Чи вони і тут військові та стратегічні об'єкти знайдуть? Звичайний день на Росії у дитячому садочку вихователька десь нагуляла сифіліс. Ось тільки зізнатися у цьому не наважилась. В садикі якась інфекція. Правильно я поняла? Ви хочете взяти аналізи, ви хочете дати антибіотики нашим дітям. А чого ви нам не говорите? Як проявляється дана зараза, ви нам теж не говорите. Це какой-то герпес. Что-то венерическое, скажите. Я не могу сказать. Ну а що, діти з малку мають звикати до російських скрепів. Найцікавіше, що аналізи запропонували здати вже після того, як у малечі з'явились язви у роті. Але кого це хвилює, коли на кону репутація садочку? Дякуйте, що аналізи запропонували здати, а не просто святої води налили.